Уродженка Львова Галина Лєбідєва у Тернополі живе вже тривалий час. Вона була однією з ініціаторів формування місцевого мистецького угруповання «Первоцвіт». Місяць тому виставка графіки художниці, її молодшої дочки Ольги Яковенко та внучки від старшої дочки Юлії Яковенко були представлені у Тернопільському обласному художньому музеї. В краєзнавчому музеї виставка об'єднала живописні роботи Галини Лєбідєвої, внучки та старшої доньки Наталії Яковенко. Потреба в малюванні була з дитинства, і воно проявилося особливо тепер, тому що я вже маю більше можливості присвятити творчості. Ну, а то, що діти в мене, власне, тягнуться до мистецтва, може, це не дивно, але те, що фактично одна професійна художник, Наталка, теж йде в цьому керунку, хоча закінчила університет у Львові, це трохи мені дивно. Мабуть, генетика працює. Ну, і внучка проявляє здібності. Галина Лєбідєва – учасниця всіх виставок у Тернополі. Каже, що одній картині присвячує 5 хвилин і ціле життя. На виставці у краєзнавчому музеї переважно – роботи за 3 останні роки та кілька більш раннього періоду. Її дочка Наталія Яковенко захоплюється класичним живописом, олійними фарбами. В основному відтворює натюрморти та пейзажі. Її роботи вражають розмаїттям квітів. Якщо малювати пейзажі, природу, це можна робити з натури. Тобто це, відповідно, треба організуватись, десь виїхати на пленар. Це вже складніше. Квіти в мене, я сама їх вирощую, в мене завжди під рукою. Я завжди прийшла додому, я сіла і пишу роботу. Техніка монотипія, якою займається Юля Яковенко, це простір для фантазії. Уявити наперед, що вийде на картинці, неможливо. Коли там взяти на дзеркало акварелью і потім на папір відбити. Сімейна виставка Галини Лєбідєвої, Наталії Яковенко та Юлії Яковенко діятиме у Тернопільському краєзнавчому музеї до 20 грудня.